Ви почали з того, що ви запитали, це повний провал чи це саботаж? І я скажу так, це повний провал на фоні саботажу або саботаж на фоні повного провалу. Я думаю, що десь так. Все смішалось в домі. Тобто це дійсно маразматична історія. Дивіться, беремо спочатку технічний бік питання. Була хвиля, перша хвиля подачі електронних декларацій, яка відбувалася восени минулого року. Пройшло майже півроку, там 5 місяців. За цей час було достатньо часу, було достатньо можливостей проаналізувати всі помилки. Бо тоді була не така катастрофічно погана робота системи, але майже. Але подавало набагато менше людей. Інший порядок взагалі, тобто набагато менше людей подавало. Але були проблеми. Ну, було очевидно, що якщо буде подавати набагато більше, а система та сама, то це просто все навернеться. А ви розумієте, тут мова йде про те, що це не просто там депутати, там міністри, це депутати сільських рад, яких там інтернету немає. Це рядові чиновники, які працюють в якомусь районному управлінні пенсійного фонду, де страшна корупція, як ми розуміємо. И мне вони всі попадають із-за цього. Маленький вот штришок. Мне на этой неделе писала дочь одного из народных депутатов, женщине уже там около 60 лет, она говорит, у моей мамы куры, гуси, комп'ютера навіть вдома нема, що нам робити і на що нам заповняти ту декларацію. Так от, я попросив її написати. Сільської ради. Так от, я попросив написати в НПК, навіть. Один є, тільки у нього корова. Я один момент хотів би сказати, що безумовно це призводить до того, що люди попадають не тому, що вони погані, чи вони не хочуть подати декларацію, а із-за ідіотизму і бездарності того, хто це розробляв, під кримінальну відповідальність. Оце абсолютно ненормальна ситуація. Тому це технічний бік питання, повний провал і мають бути висновки, кадрові перш за все. І другий момент, тепер якби по суті. Я вважаю, що попри все, система ведення електронних декларацій – це величезний гігантський крок вперед для країни. Але у нас поки що тільки перше зроблено. Просто суспільство побачило статки чиновників, політиків, суддів і так далі. І це теж великий крок вперед, величезний. Але тепер має настати питання – якщо виявилась брехня, або якщо людина не може пояснити, звідки в неї це, то має включатися 2 статті Кримінального кодексу – завідомо неправдиві дані в декларації і незаконне збагачення. Або-або. Але теж певний час уже прийшов після першої хвилі, було дуже багато скандалів, але поки що не бачимо ми реальних розслідувань, навіть тих найбільших скандальних декларацій, які були обговорювані всім суспільством. Справи ці всі забалакані, їх навіть ніяких справ немає. Тобто це говорить про те, що фактично, на жаль, абсолютно правильна реформа і революційна реформа, кажу це без жодної іронії, ми за це все голосували і послідовно за це, і вважаємо це правильно, абсолютно правильно. Клептократію, корупцію треба винищувати в країні, і це один з інструментів цього. Але для цього потрібно, щоб реформа була завершена. Незавершена реформа, реформа, яка не дійшла до кінця, вона завжди закінчується відкатом. І те, що великою мірою ми зараз, на жаль, бачимо.